Російська пропаганда вперто доводить, українці не єдиний народ. Одначе це не так. Аби вкотре показати дружні настрої та неподільність, 35 школярів з Луганської області виїхали відпочити на Західну Україну, щоб спростувати міфи російської пропаганди. Адже переважна більшість місцевого населення ніколи не виїжджала за межі Луганщини. Впечатлення хороші, люди всі добрі, там, говорять, що язики не режуть, нікого не вбивають, москалей. Так а що, ти москаль? Не, москаль, они просто говорят, ну на них же наговаривают нас. И они то каются, говорят, мы такого не делаем. Діти зі Станично-Луганського району поїхали у Чернівецьку область відпочивати в оздоровчому таборі «Вогник» Буковини. Дітей зібрали з населених пунктів, які найбільше постраждали від обстрілів бойовиків. У таборі вони загалом пробудуть 3 тижні. Фінансування на оздоровлення взяв на себе районний бюджет. Некоторые опасения у некоторых родителей есть. Но наши ребята, первая группа, которая поехала, едет сегодня, выезжает, они обещали в самые ближайшие дни дать через социальные сети всю информацию, фотографии. Надеюсь, они нам расскажут, что бандеровцы уши не откусывают никому и встречают людей радостно и приветливо. Відпочинок дітей із прифронтової зони – цілеспрямована політика обласної військово-цивільної адміністрації. Як показує досвід, одна поїздка дітей зі сходу на захід вартує більше, ніж контрпропагандистські заходи у ЗМІ. Саме основне – це зараз, щоб діти зрозуміли, що Україна – це єдина. Велика проблема в тому, що дуже багато людей тут не покидають межі району, межі області. І тому для них дуже багато чого невідомого там на центральній, на західній Україні. Я переконаний, що після вже повернення звідти з Західної України, вони зможуть розповісти своїм знайомим, близьким, своїм подругам, що дійсно Україна єдина, що ми мусимо цінувати один одного, мусимо цінувати кожного українця, який проживає на нашій території. У Чернівцях дітей зустріне колишній голова Станично-Луганської райдержадміністрації Євген Бідашко. Це перша з груп школярів, яка виїхала на Західну Україну. Ще одна група дітей зі Станично-Луганського району незабаром поїде в оздоровчий табір у Трускавець. Марина Каплун за матеріалами прес-служби Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.